Америці. Я на це не звертаюся. А мене ж вдома. А мене позитив буває. Борщо там є мене. Паріці і баші геть асай. Божу дядь. Дядь я бра розставить дай. Та й приєдно гаря. Тамара ті дур джаван. Пор манзіля не марак. Тамара дваре ж рукая. Бортта радей мати масало джалаві. Амтха наді кай расна ма аджвара бачая. Самаждарі ті таме шамкаво кай ઉભી એવી રીતે કરી કે હાથમાં એ પ્રેમના જામ ના પીવાયા ના ઢોળાયા ગજુ તમારી ખરીદવાની જોઈને કિંમત